Благодійні фонди та організації роблять усе можливе, аби вплинути на ситуацію в країні, зміцнити тил і зробити життя кращим. Отож, до нашої студії ми запросили гостей. Це чарівні дівчата, які знають, що таке щастя, які все роблять для того, щоб навіть у війну жінки особливо почувалися добре. Отож, це Наталія Ярочкіна, учасниця спільноти Happy Woman Ukraine, волонтерка фонду «Щасливі жінки України» і аромастилістка. І Світлана Ліщинська, засновниця благодійного фонду «Щасливі жінки України» і благодійного фестивалю «Щастя всередині» та волонтерка. Ну, дівчата, про щастя вже вам, мабуть, більше хочеться зараз сказати усім. І від щастя багато чого залежить. Якщо людина щаслива, і то в неї всі справи вирішуються, в неї життя стає кращим. І взагалі, навіть у війну, можна почуватися інакше, так? Незважаючи ні на що. Отож, такий фестиваль, він називається «Щастя всередині». Чому ви саме зараз його вирішили започаткувати, розробили усе, сценарії і запросили людей? І вже хочете, щоб були результати? З чим це пов'язано? Будь ласка. Здавалось би, у нас така ситуація в країні, що відчувати себе щасливим неможливо. Стільки горя навкруги, і дуже важливо не втрачати це відчуття, що ми все ж таки маємо бути українці щасливими, а зараз на дворі така вже пора у нас року, коли і так у мирні часи нас там настигала депресія, то захотілося підтримати і жінок, які вимушено переселені особи, і нас, дніпрян, повернути оце відчуття, і щоб всі вже відчули, що свята, вони прийдуть незалежно від того, хочемо ми того чи ні, є війна чи ні, новий рік прийде, і треба вже налаштовуватись на перемогу, я б так сказала. А знаєте, от кажуть, не на часі. Треба зараз усі сили кидати на те, щоб зробити максимум, щоб зробити прорив, щоб якось подіяти в тилу на наших захисників, щоб все це, знаєте, як збільшити, так? І ось... А тут щастя, от так, і це те, що зараз багато хто може сказати, ну, дівчата, ну що ви, Новий рік потім відсвяткуємо, чи там інші свята будуть. Але з іншого боку, я вам скажу, що багато виснажених людей зараз видно, і це помітно навіть на тих, хто тримався і хто мав сили, то зараз видно, що трохи усунулися. Так, безперечно. От як ви думаєте, щастя оте всередині, воно повинно таке бути, його треба запалювати? А щастя – це ресурс. Це ресурс, який дає нам сили йти далі. Підтримувати армію, підтримувати один одного. Радісні емоції, вони мають бути, тому що життя триває в першу чергу. І коли сильний тил, сильна армія. І ми маємо бути сильні, а сила в нашому ресурсі. Я вам скажу тут, як жінка, дружина військового. Справи там на фронті – це справи військових, і вони з цим справляються на 100% гарно. А наша справа тут – підтримувати оцей бойовий дух і бути щасливими, чекати перемоги і підтримувати своїх чоловіків. Бо дійсно, моєму, наприклад, чоловікові, йому не дуже приємно, коли він мене телефонує, а я в розпачі. Да? Він хоче відчувати підтримку там, де їм складно. І це перш за все фестиваль направлений на те, ну там є благодійна складова, звісно, ми збираємо кошти для ЗСУ, але дати опору, знову відчути, що є опора всередині, щоб рухатись далі, тому що зима складна буде, ніхто цього не заперечує, і нам треба знайти сили, щоб її пережити. Дівчатка, прощайтесь з чаєм, а я, знаєте, ще хотіла щось додати до того, що щасливі жінки, ну взагалі щасливі люди, вони вміють робити те, на що би раніше не спромоглися. Що я маю на увазі? От коли є якась велика задача, є якась мета, то щасливій людині її зробити легше. Простіше. Так. Вона може знати, що треба зробити в першу чергу, а на чому краще взагалі не зосереджувати свою увагу. Тобто в неї все йде само собою. І від того залежить і успіх. І успіх будь-якої справи, за яку ми беремось. Тому, я думаю, ви на вірному шляху. І те, що робите зараз, це продовження тієї минувшої справи, яка була, але зараз з якихось причин трошки ви її переформатували. Так. Що то за справа була раніше? Наша спільнота жіноча, вона створилась ще 2 роки назад під час карантину. Розпочалась вона з того, що я організувала тур жіночий в Карпати. І так все пішло. Ми об'єднали, я створила жіночу спільноту, яка об'єднала взагалі активних жінок Дніпра.
які готові до саморозвитку, тому що щастя, воно ж це теж праця. Не можна сказати, що людина хоп, і вона народилася щасливою. Да? Це щоденна праця, треба розвивати своє тіло, розум, душу, і на це направлена була наша спільнота. Ми бігали по суботах, займаємось бігом, я дуже полюбляю біг. Ми організовували різноманітні зустрічі від карнавалів до там розвитку в справі фінансів. А звісно, коли почалася війна, то все це стало не на часі, бо всі наші близькі люди пішли на фронт. І 24 лютого ми зрозуміли, що якраз наша спільнота може зараз дуже сильно допомагати військовим і тим, хто цього потребує. Ви волонтерки обидві, багато чого робите для того, щоб зміцнювати і тут тил, тому що працюєте із вимушено переміщеними особами і працюєте з різними категоріями і працюєте також із військовими. Тобто виходить, так, що тут ви не розмежовуєтесь, а робите якомога більше і намагаєтесь, щоб встигати скрізь. Ось чому ось так ви вирішили? І волонтерська діяльність, от на що ви зосередилися і до чого зараз йдете у своїй волонтерській справі? Спочатку, як і у всіх, у нас було, ми хотіли допомогти всім. Перше, з чим ми стикнулися, це внизу проспекта Поля, біля ракет. Ми всі зустрілися, пам'ятаєш, Наталочка, як це було. І ми готові були робити коктейлі Молотова з усіма і все, що завгодно. А потім ми вирішили, що нам треба гроші просити для того, щоб закуповувати, тому що чоловік у мене був голий. І він прийняв рішення йти на фронт, йому треба було все, починаючи від броніка, каски ми шукали, турнікети, до нас їхали люди з Маріуполя, на склад приходили. Ну, це був такий потік, тобто от воно приходило тут і відразу віддавалось все. Да, телефонні дзвінки, ми дзвонили кругом, Америка, Польща, Чехія, куди могли. Да. Потім, звісно, коли воно все почало так якось устатковуватись, не можна так, мабуть, сказати, але все ж таки, да, кожен почав обирати для себе фокус. Ми зрозуміли, що ЗСУ у нас залишається обов'язково, тому що ми повинні допомагати своїм чоловікам, братам і друзям. І, звісно, їхні потреби змінилися. Да? Якщо ми спочатку шукали броніки, потім ми, на жаль, шукали поховальні прапори, да? А наразі ми шукаємо автівки, гроші для автівок. І це постійний процес. І у нас залишились внутрішньо переміщені особи, да, яким ми допомагали. Наразі ми сфокусувалися саме на жінках з дітьми. Ми обрали для себе 100 підопічних жінок з діточками і хочемо вже не, знаєте, як то кажуть, не давати рибку, а давати вудочку. Тобто давати просто продуктові набори – це гарно, але все ж таки людина повинна підніматися з базових потреб. Та, нас всіх занизили туди. І це, знаєте, от за пірамідою Маслоу, це найнижчий рівень. Але все ж таки нам треба піднімати цінності наші, і нам хочеться для них організовувати різноманітні заходи, тренінги і от такий фестиваль, як ми робимо. Тут справді дуже добре, тому що людина, яка навчиться користуватися своїми можливостями, вона зможе багато зробити. І одна справа, коли людина сидить і чекає, поки щось принесуть, щоб не вмерти з голоду, так? А інша справа, коли вона активно шукає собі роботу, заняття, дивиться, які ж у мене є можливості, може таланти, може я зможу десь розвиватися, то це зовсім інша справа. І якраз такий підхід дає жінкам, в першу чергу жінкам, тому що чоловіки часто дуже вони або залишилися, або поїхали, або воюють, а жінки з дітьми намагаються тут виживати. Я більше скажу, жінки – це центр. І якщо жінка щаслива, якщо вона розвивається, то вона оцю енергетику любові, да, навіть такого руху вперед, вона передає своїй сім'ї, своїм дітям, своєму чоловікові. Це дуже важливо, чому ми зосередились саме на жінках. Фестиваль називається «Щастя всередині». Яка мета його? Що в першу чергу треба донести і яку ж ви ціль будете ставити, коли вже ви його організуєте, коли вже прийдуть люди? От, що ви хочете побачити? Ми назвали його фестиваль, тому що це не один якийсь захід, ми в ньому об'єднали два. Почалася ідея з того, що нам просто вже перерахували гроші і сказали, зробіть подарунки дітям до Святого Миколая, переселенцям. Але ми, ну, так як у мене великий досвід організації заходів, я не люблю просто такі маленькі заходи і неглибокі. Мені завжди треба, щоб там був великий сенс.
Тому ми вирішили, перш за все, створити свято для внутрішньо переміщених осіб, мамочок з діточками, привітати. То у нас це буде дитяче свято, 3 години, де буде Святий Миколай, де будуть подарунки, які нам дають підприємці Дніпра для цих діточок, будуть аніматори, фокусники, ну, розваги, як того потребують діти. Буде багато дуже майстер-класів, і на цьому заході ми також подбали про мамочок. Для них будуть окремі куточки. Ми хочемо, щоб вона залишила дитинку свою і теж розвивалася, та щось пізнала. Що ви придумали для мам? Як вони будуть розвиватися? Чи ви ще в процесі поки що? Ні, у нас вже майстер-класи різноманітні, і буде показ в вишиванках. Це вже показ дорослих. Для дорослих, частина, так. Да. А так і дітки будуть відпочивати, і мами, і майстер-класи там і свічки виробу. Вони будуть робити. З ними буде працювати кінезіолог, розказувати, як справлятися зі стресом через фізичні вправи, тобто такі корисні. Те, що можна далі використовувати в житті, те, що пригодиться. Те, що на часі, я хотіла сказати. Так, тому що ну, це завжди було важливо, так? А зараз, коли ми маємо стільки стресів, то це, мабуть, надважливо. І це дуже добре, коли жінки це будуть мати, хоча б прийдуть, подивляться, як це робити, можливо, потім будуть вдосконалюватися і вдома ще можуть пропрацювати, чи зробити самі щось так. Тобто мета першого заходу – це привітати, звісно, діточок, які не вдома, да, вони втратили друзів, втратили дім, і ми хочемо, перш за все, щоб вони познайомились, щоб жінки ВПО отримали таку підтримку, да, і ми стали однією спільнотою з ними. А вже друга частина, там у нас більш така, вона грандіозна, у нас є мета зібрати 150 тисяч для наших ЗСУ, і також закупити офтальмологічний прилад, який допоможе нашому знайомому лікарю-офтальмологу більш вдало лікувати зір наших військових. Ми, до речі, бачимо зараз світлини, це з вашої діяльності, так? Це тут і початок війни, і сьогодні. Тут ми бачимо, що є... Це наші МНСники підопічні, це ми їм робили паски, вітали із паскою. Це от всі, ким ми опікуємось і допомагаємо нашим хлопцям. Ну, це, звісно, ми не перериваємо наш біг, ми вдосконалюємо своє тіло, знімаємо стрес. Так, щосубота у нас біг за розкладом. Він називається у нас «Суботній ран зі смаком щастя». Так, от про щастя це скрізь у вас, я так зрозуміла, що ви завжди про це говорите, і не дарма, мабуть, тому що можна ці слова візуалювати, і вони потім будуть вже на вас діяти. Як корабель назвеш, так він попливе. Це, до речі, от наші партнери з Австрії, які постійно протягом війни нам допомагають. Спочатку вони давали нам гуманітарну допомогу, привозили, потім дають гроші, і церква австрійська нам дуже-дуже допомагає. А от люди, які знаходяться за кордоном, оті жінки, які поїхали, от ви казали, що в вашій спільноті було 75, так? Так, жінок. А залишилося 10. Вони ж пороз'їжджалися 10. По різних країнах, так? Вони залишаються активними, вони допомагають на зборах донатів. Вони, ну от зараз, наприклад, на фестиваль ми просимо всіх підприємців дати нам подарунки для лотереї. Тобто кожен вхідний квиток, він є донатом і є автоматично лотерейним квитком. І у нас багато дівчат-психологи за кордоном, дизайнери. Вони нам дають свої подарунки, які ми розіграємо взамін на доброту наших людей, які прийдуть на цей захід. Тобто таким чином ми об'єднуємо всіх. Тобто всі в такому колі добра. Угу. Бачимо, багато всього тут є. Зараз люди потребують, і, звісно ж, треба доправляти і ще, мабуть, команда. Гуманітарку, яка приходить. Як ви з адресною допомогою вирішуєте питання? Чи є там можливості ну, доставляти, доправляти її? У нас є база наших жінок, якими ми опікуємось. Ми їх довго відбирали і зараз залишили тих жінок, які вже готові до саморозвитку, да, виходити назовні. Ми їх запрошуємо раз на місяць для отримання у нас гарні гуманітарні пакети. Їх собівартість там десь 3000 гривень. Тобто ми складаємо все, щоб вистачило жінці на місяць для дитини і для неї. Там і продукти, і засоби гігієни. Це наша підтримка, така матеріальна.
матеріальна для них. Угу. І звичайно, що тут треба перевіряти, мабуть, так? Бо трапляються випадки, чи у вас не було такого, коли людям не так же й треба, але вони все одно щось беруть. Ну, бувають різні випадки. Було різне, коли за гуманітаркою до нас приїздили на шикарних машинах і казали, донесіть мені до машини, чого це ви не несете, або там перебирали щось не таке з шампунь. Так, є, тому ми і пішли через оцей функціонал анкетування, да, і ми спілкуємось, ми хочемо, щоб вони відкривались, розказували історії, казали, чи можуть вони бути чимось дійсно корисним одна одній, розумієте? Тому що вони залишили в цьому місці самі. Багато жінок взагалі, у них чоловіки десь там або на війні, або в тому місті. Вона одна з дитиною. Вона не виходить за межі квартири. І в анкетуванні от у нас було таке питання, чи згодні ви чимось допомагати нашій спільноті, фонду, да? Або поволонтерити, або дати речі, або ще щось. І багато хто каже, ні, я тільки потребую допомоги. І тут уже, знаєте, немає далі спілкування. Да, ми готові таким людям дати просто гуманітарний набор, але ми все ж таки хочемо їх розвивати. Потрібно розвиватися далі 100%. І якщо людина навіть залишилася, та, що потрібно починати з нуля, тут є от якраз така хороша можливість, тому що оточення дуже багато що дає. Якщо жінка потрапляє в класне оточення позитивних, щасливих, незважаючи на що, жінок, то вона буде тягнутися далі, розвиватися, йти вперед. І якщо вона хоче, то все залежить від неї. Ну так, у кожного є вибір, звичайно ж, і ми розуміємо, що переїзд до іншого міста, незнайомі люди, тут може зовсім не той менталітет, в якому вони звикли бути. Ну, звичайно. І треба і прилаштуватися, і подивитися, хто є. Можливо, вони ще не дуже й довіряють іншим людям. Так, і це теж дає свій такий мінус, а він великий, з яким треба боротися, і який треба переламати. Ось цим ми займаємось, бо вони дивляться, ага, чому ці дали гуманітарний набор, чому її там запрошують, да, там, на якусь акцію, до, я теж хочу так. Да? І наш ворог, що він хоче? Він хоче нас роз'єднати, опустити взагалі до найнижчого рівня, перетворити нас, там, я не знаю, на когось, незрозуміло кого, хто сидить в своїй квартирі і боїться. А ми не хочемо, ми не такі українці. Тут видно зразу, що ви такі сильні дівчата. Я покажу зараз, як буде виглядати ось таке запрошення. Афіша. Афіша, да. Афіша благодійного фестивалю «Щастя всередині». Ось так, будь ласка, дивіться. І тут видно, що написано, що «Щастя всередині» – збір коштів для ЗСУ в програмі, так буде. І тут ми зрозуміли вже, що ця програма розрахована на декілька підходів, і буде багато зон і для розвитку дітей, і для розвитку самих мам. І якщо мами прийдуть, можливо, з чоловіками, я думаю, що ви теж не будете проти такого дійства, щоб чоловіки теж подивилися. Ні, ми запрошуємо родинами, це сімейне свято, і якщо доросла частина свято, то там у нас є такий особливий момент. Це, звісно, будуть розваги, це буде і келих вина гарного, і багато фотозон, але в основі у нас лежить іще такий проєкт. Ми відбираємо 10 жінок ВПО наших, які розказали дуже свої, ну, такі історії, які неможливо просто так, слухати. І у нас буде показ перевтілення з аромаелементами, які готує Наталочка. Він буде називатись «Українська вишиванка. Міфи та етикет», де ми будемо перевтілювати наших жінок, вдягати їх у вишиванку, підбирати під них аромат. Наталочка зараз може розказати. Це дуже таке цікаве дійство буде. По-перше, для жінок повірити в себе, що вони в нас красуні. Це буде дійство стилістами, вишиванка в сучасному такому обрамленні. Тому що ми ж знаємо, як носити наші вишиванки, так? З чим їх можна одягати. І в нас буде спеціаліст, яка буде говорити, читати вишиванки, що таке, які там узори, що вони означають. Це дуже теж цікаво і пізнавально. І стилісти будуть підбирати образи, буде дефіле, а під образи будуть, звичайно, аромати щасливих емоцій.
Супер. Ну це бачите, яке буде свято. Тут наостанок хочеться почути від вас побажання для тих жінок, які хотіли би створити своє щастя, щоб воно всередині було, щоб воно нікуди ніколи не дівалося, незважаючи на різні обставини, незважаючи на те, що ми зараз живемо в війну, але щастя все одно повинно бути. Будь ласка, Світлана. Віра. Єдина віра. І пам'ятати, що щастя всередині, воно є у кожної жінки. Просто пам'ятайте і знайдіть відкриті двері для нього. Будь ласка. Ніколи не опускати рук, вірити в себе і пам'ятати, що мрії збуваються. Потрібно завжди до цього прагнути. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, так надихнули нас на щастя, на те, що можна про нього зараз трошки подумати, так, і готуватися. Звичайно ж, ще скажемо, коли буде цей захід. Фестиваль планується 17 грудня. О 10:30 початок дитячої частини, доросла о 14:30. Так, о 10 годині вже треба готуватися. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І, звичайно ж, дивіться нас ще на Ютубі. До побачення.